Триває інформаційний ранок вівторка. У студії з вами Тетяна Буть. Вітаю. На сході троє українських бійців поранені через ворожі обстріли. За минулу добу російські окупанти 5 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. На Луганському напрямку загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 міліметрів в бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому під мінометний вогонь потрапили оборонці Лебединського. З того ж виду озброєння бойовики обстріляли опорні пункти неподалік Пісків. На Дніпропетровщині спіймали бойовика так званої ДНР. Жителя Донеччини окупанти завербували ще в 2015-му. Кілька місяців той чергував на блокпостах, але згодом залишив угруповання. Тривалий час переховувався в родичів, де його знайшли і затримали правоохоронці. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Рада Євросоюзу продовжила ще на півроку індивідуальні санкції проти причетних до анексії Криму. Загалом в списку 1,5 осіб та 38 компаній. Крім того, напередодні Україна передала на розгляд Ради Європи детальний план, як саме можна допомогти всім, хто лишився на окупованому півострові та потерпає від репресій. Нагадаю, наразі за сфабрикованими кримінальними справами щонайменше 64 українці перебувають в Росії за ґратами. Рішення про надання Україні фінансової допомоги в ЄС ухвалять до літа. На це сподівається українська сторона, заявила віце-прем'єр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Напередодні вона зустрічалася із віце-президентом Європейської комісії. За її словами, зараз сторони обговорюють умови, за яких Україна може отримати фінансову допомогу і продемонструвати свої результати. Волонтери в Кропивницькому допомагають демобілізованим бійцям адаптуватися до мирного життя. У військовому шпиталі для них влаштували арт-терапію. Найбільше ветерани захоплюються ліпленням з глини. Які ще мистецькі вподобання лікують українських героїв, розкажуть наші кореспонденти. Заняття з ліплення збирають найбільше охочих. Спочатку працювати з глиною погодилися лише кілька бійців. Інші стежили, та згодом до справи долучилися й вони, бо цікаво. Відчуття дуже добре, дуже добре. Чувствую як усталость знімає, навіть глина, це можна сказати, як хліб. Як пшениця, хліб, без якого не можна жити. Так же сама глина. Це знаю так народному, так як розказували наші татусі, бабусі. Кожен із цих дужих чоловіків тут, у Кропивницькому, проходить лікування. Про біль психологічний говорять неохоче. У бійця Валерія це вже третій курс реабілітації. Каже, занять зліплення глиною не пропускає. Спогади страшні. Страшне, що нічого не виходить, те, що я задумав. Сергіївна все одно не угадає з Михайлом. Який умний. Арт-терапію з військовими проводить пані Олена, вдова загиблого під Дебальцевим майора Володимира Степаника. Разом зі ще двома волонтерами вона через мистецтво повертає бійців до мирного життя. І переконує, саме глина припала їм до душі. Глина – це певний сорбент, який має властивості, коли працюєш з глиною. Тобто, як звільняти організм від певних таких токсинів і шлаків. Тим більше, що на наших долонях знаходиться досить багато різних активних точок. Відповідно, таким чином і запускаємо певний процес. Процес в організмі, процес на оздоровлення. Часто військові перетворюють глину на танки чи бойові гранати, рідше на тварин. Та щоб ще раз нагадати хлопцям, заради чого вони пройшли всі жахіття війни, пані Олена показує їм дитячі малюнки зі словами вдячності та мріями про мирне майбутнє. Олександр Васильченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. На Буковині дітей, хворих на ДЦП та аутизм, лікують чотирилапі. Реабілітологи, так звана каністерапія – це метод реабілітації з допомогою спеціально навчених тварин. Як проходить таке лікування, розкаже Ольга Паламарюк. Зацілувати, обняти, облизати і всіх зустріти з радістю, віддати своє тепло і бажання. Всіх обняти, поцьомити, так? Собаки мої такі хороші. Його робочий день починається зі світанку і закінчується опівночі. Колишній електрик Ігор Роздобудько змінив міську метушню на провінційний спокій, а ремонтні інструменти на собачі вольєри. Ось уже рік чоловік розводить хаски. З подачі друзів, які підказали, от думаєш,
вперед і роби, як було сказано. Пробуй, бери і роби. Ну, так от і почалася історія. Ігор знайшов землю, розчистив від чагарників та збудував тут вольєри, а згодом і сам сюди перебрався. Тепер його господарство майже за 20 хаски. Розвиток їздового спорту, щоб люди мали розуміння, що такі їздова порода, щоб не купували їх за просто краси, і потім ці собаки мучилися, не знаючи, куди їх діти. Сама порода, ну, мабуть, вона забрала мене мою душу, так сказати, що я в це все... вникнув в ліс, так скажучи, вже. Через спокійну вдачу та любов до людей хаски вважаються однією із найдружелюбніших порід собак. Та ці хаски не тільки граються. У тварин ще й важлива місія. Їх залучають до каністерапії, лікування та реабілітації. Сьогодні до них із цікавістю приглядається 13-річна Маринка, у дівчинки ДЦП. Хочеш погадити? Трошки боязно спочатку, а потім вони поступово привикають і йдуть на контакт з собаками, так само, як і собаки з ними. І після їхнього, так сказати, спілкування, дітки наші отримують море позитивних емоцій. Нині каністерапія на стадії зародження і розвивається лише завдяки ентузіазму господаря та допомозі небайдужих. Утім, Ігор не опускає рук. Вірить, його справа вилікує не одну дитину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Буря з градом накрила американське місто Сакраменто, що в Каліфорнії. Градинки були завбільшки з горох. І було стільки, що біле в місті вкрило поля, дороги і дахи будинків. Температура впала до мінус 5 градусів. Серйозних руйнувань град не завдав. Російський Перший канал видав фрагменти з комп'ютерної гри за архівні кадри з Сирії. Відео з'явилося в ефірі програми «Воскресне время», коли ведучий розповідав про операцію російських військових в Сирії. Розробники з гри кажуть, дозвол на використання кадрів не давали. В прес-службі каналу виправдовуються. Мовляв, режисер монтажу помилково взяв кадри з архіву. У Венесуелі із місцевої валюти продавці виготовляють паперові сумки, пояси та гаманці. Через спустошливу інфляцію в країні болівари знецінилися, тож для людей це один із небагатьох способів заробітку. Коштують такі речі 10-15 доларів. Це дорожче, ніж загальна сума банкнот, з яких їх виготовили. Екзоскелет для людей з інвалідністю створив єгипетський школяр. Втім, цей металевий костюм – незвичайний каркас, на який можна спертися. Ним можна керувати подумки. Як юнаку вдалося таке зробити? Дивіться далі. Цей хлопець – лише старшокласник, але його винаходу вже дивуються місцеві вчені. 18-річний Мансур із єгипетського міста Закадік розробив екзоскелет для людей, які не можуть самостійно рухатися. Спеціальна металева конструкція не просто служить каркасом для тіла, нею можна керувати силою думки. За допомогою спеціальних сенсорів цей костюм ловить мозкові сигнали і віддає команди металевим кінцівкам. Робот керується спеціальною програмою, що зветься інтерфейс мозкового комп'ютера. Вона реагує на сигнали мозку. Якщо я думаю про рух, програма втілюється в дію. Призначення робота – допомогти людям з інвалідністю. Усі деталі конструкції юнак збирав власноруч у себе вдома. Метал купував у місцевого постачальника, а дріт – у супермаркеті. На створення такого костюма пішов не один місяць. Цьому передували довгі тижні досліджень у фізіотерапевтичних центрах, а також консультації з нейрохірургами. Місцеві професори уже оглянули винахід Мансура і підтвердили – він безпечний для тестування. Перші випробування проведуть уже наступного місяця. Коли я пішов до місцевого університету показати свій винахід, науковці не повірили, що робот зможе працювати за допомогою мозкових рецепторів. Але переглянувши мої дослідження, переконалися, що це справді так. Їх здивувало, що школяр може винайти щось досі недоступне в Єгипті. Я хочу, щоб хтось розвивав мій проект або ж відкрив власний бізнес і допомагатиму людям сам. Далі Мансур планує зробити скелет ще легшим та мобільнішим. Юний розробник уже подав заявку на патентування свого винаходу. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Більше 300 тайландців станцювали свінг. Люди вбралися у вінтажні костюми та лаковані туфлі і відбивали ритм під живу музику. Вечір запальних танців відбувся поруч із старовинними буддійськими храмами та статуями. Організатори сподіваються зробити такі вечірки щорічною традицією.
У бразильському місті Сан-Пауло китайська спільнота влаштувала святкування Нового року за місцевим календарем. Танцівники з допомогою довгих палець керували величезним драконом. Деякі місцеві перевдягнулися в костюми левів. Їх їжею задобрювали туристи. Сан-Пауло святкує китайський Новий рік вже 13-те. Почалися гуляння ще 16 лютого і триватимуть до суботи. Зустрічайте ранок з добрими новинами. О 9-й чекатимуть чергової порції інформації.